Близько 250 писанок виготовлено, ціни ми на них не ставили, хто скільки може, скільки дає. Всі кошти отримані будуть одразу ж переведені через благодійний фонд «Теангр» на рахунки онкохворих дітей, яким зараз власне терміново збираються гроші на лікування, на операції, на укори, кожному по-різному. Ми вибрали 5 дітей, і інформацію про цих дітей можна подивитися на сайті благодійного фонду «Теангр». Всі дітки з нашої області, з різних районів. Дякую за перегляд!